では続きまして、テーマをこの政治的な側面からも深掘りしていきたいと思うんですが、今月中には岸田総理がウクライナの首都キーウを訪問し、ゼレンスキー大統領と会談する予定という情報もあります。これが実現しそうなのかどうかというところと、もし実現しましたらどのような成果を大使が期待されていらっしゃるかというところを伺えればと思います。Ми очікуємо на візит прем'єр-міністра Кішиди, як тільки він буде готовий його здійснити. Запрошення є від президента України. Київ зараз є місцем, яке, я б так сказав, є дуже важливим для візитів європейських і американських високих посадових осіб. Тільки що відбувся саміт України-ЄС в Києві. І, безумовно, ми дуже очікуємо на візит прем'єр-міністра, тому що Японія головує в сімці цього року. І ми б хотіли, щоб він своїми очами побачив Київ і почув, і відчув той, ту атмосферу, яка в Україні. Крім того, Японія – це великий друг і країна, яка дуже підтримує нас. Ми б хотіли також, щоб він відчув, що не тільки на рівні уряду і на рівні народу ми вдячні за цю підтримку. Також ми розраховуємо, що президент Зеленський буде запрошений на саміт в Хірошимі. Міністр закордонних справ візьме участь у зустрічі міністрів закордонних справ Сімки, а також інші члени уряду України зможуть долучитися до зустрічей, які протягом року будуть проходити в Японії, в різних префектурах, для того, щоб детальніше обговорити те, що цивілізоване співтовариство, насамперед Велика Сімка, будуть робити для України після того, як війна закінчиться і почнеться етап відбудови. Ми сподіваємося, що на етапі відбудови Японія буде відігравати провідну роль. 広島で5月に G7 サミット開催されますから、はい、日本がリードしていくべき議論でもあるわけですね。そうですね。実は私どもの笹川平和財団と、そして私自身が今、シンクタンク7というですね、いわゆる G7 のメンバーで作っている研究、シンクタンクの集まりがあって、はい、でちょうどそのシンクタンク7でもですね、この G7 広島のサミットにおいてで、どういうふうにそのウクライナの今度の復興に向けて我々が果たすべき役割についても今ちょうど議論をして提言をまとめているところです。で、それをリードしているのはアメリカの CSIS というシンクタンクで、実はその責任者もですね今来日していてですね、ちょうど今ちょうどその我々としてどういうメッセージを出そうかということをちょうど議論しているところなんですね。なるほど。そしてこの直近ではですね、ウクライナ侵攻が始まって1年となる節目の2月24日に G7 首脳会談がオンラインで開催されると報じられてますね。こちらは日本政府には議論をどうリードしてもらいたいでしょうか。大使のご意見伺えればと思います。Спочатку в мене є пропозиція до цієї дуже цікавої ініціативи Think Tank 7. Давайте зробимо Think Tank 8 за рахунок українського Think Tank. 24 числа відбудеться декілька подій, над якими зараз йде підготовка. Буде, скоріше за все, зустріч у Нью-Йорку. І буде, скоріше за все, онлайн-зустріч Великої Сімки за участю президента України. Ми вважаємо, що в цей день дуже важливо надіслати потужний меседж Росії про те, що ніякі залякування, ніякі злочини, які вона здійснює, не зупинять цивілізований світ від того, щоб допомогти Україні перемогти, відбудувати Україну і покарати злочинців.
ресурси. Ми маємо разом зробити так, щоб війна припинилася щонайскоріше і повернувся мир. Всі в цьому зацікавлені, і ми маємо дати зрозуміти Росії, що вона має підкоритися. Не ми маємо підкоритися її імперській політиці, а вона має підкоритися волі міжнародного співтовариства. Ано дуже важлива меседжі, тіка соно коно 1 年 тою коно нагай ано айда де ва-ва-ре га кейкен шита кото ва ярі секай но ёрон тоште яппари меседжі ва даште ику но жуйосе тіюцука не соита кото ва ёку ва-гару ва-наш датта то омаймасу.